Металіст протингульця, другий тур чемпіонату України Сергій Лаврененко грав проти команди Олександра Призетка та Олега Ратія. Сміливість, відвага, сила завжди з нами. Незважаючи на труднощі та перешкоди, ми готові увірватись до футбольного сезону. Ми об'єднались, адже в нас є спільна мета. Крок за кроком ми будемо відроджуватись, адже воля в наших генах. Ми об'єднались, щоб йти разом до спільної перемоги. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Сергій Лаврененко завітав в гості до команди «Металіста». Ця команда була номінальним господарем цього протистояння, грали на стадіоні «Авангард» в Ужгороді. Ну і ось такий початок, старт цього поєдинку у виконанні інгульця. Потужний удар здалеку, і м'яч проходить повз ворота після цього пострілу. Не вдалося тут пробити і забити, а ось це наступний момент, у якому уже «Металіст» відповідав, і відповідав доволі серйозно. Бачимо, як тут обрізається, здавалося б, у простій ситуації. Кучеренко відпускає задалеко м'яч від себе, ну і це дозволяє наздогнати м'яч, випередити суперника. Юрій Романюк дуже круто тут зіграв, і абсолютно чистий пенальті, який реалізовує Коркішко. Коркішко забиває, і тренерська лава «Металіста», бачимо, як радіє. Не вдалося вгадати кут пострілу у цьому епізоді Олексію Паламарчуку. І подивіться, як щиро зраділи представники тренерського штабу «Металіста». Були ще моменти у харківської команди. Ось бачимо удар від Єгора Картушова. Картушов, знаємо ми, як він може зіграти один в один. Дуже спритний футболіст. Тут намагався розхитати суперника. Ну і завдав ось такого удару. Ще один момент у «Металіста». Ну і тут варто відзначити Танковського, який круто протягнув м'яч. І Сергій Панасенко, ще один новачок «Металіста», дуже якісне, насправді, хороше підсилення. Бачимо, як він тут розвертається перед суперником. І дуже перспективний штрафний удар для харківської команди. Знову ж таки, пробиває Панасенко, який заробив це порушення правил, але пробиває не зовсім вдало, повз ворота летить м'яч у цьому епізоді. Момент біля воріт «Металіста». Олександр Рибка грає не дуже впевнено, дарує, по суті, м'яч супернику. І ви подивіться, як тут не до кінця, можна сказати, розібралися гравці інгульця. Була чудова нагода зараз забивати і покарати Рибку. Передача на Одалюка. Запреснигував тут Рибку Сітало. І таким чином на рівному місці момент у інгульця ми побачили. Але забити, знову ж таки, не вдалося у цьому епізоді. Це вже другий тайм, і в цьому моменті пробивав здалеку Тарас Саків. Дуже хороша позиція для удару з лівої ноги, потужно. Але м'яч, як ви бачите, поруч зі стійкою пролетів у цьому епізоді. Ще один момент у інгульця, і цього разу вище воріт. Вище воріт летить м'яч, Сітало. Він завдавав удар, ось тут він підіграв в цьому епізоді партнеру по команді, передача йому пішла назад, і таким чином міг стати асистентом запорожець у цьому епізоді, але удар у Сітала не виходить. Відповідь від «Металіста». Контратака у виконанні харківської команди, і тут Танковський опиняється на ударній позиції, практично перед штрафним майданчиком. Дуже хороша позиція для удару, але бачимо, зовсім трішки м'яч так відпустив від себе Танковський, намагався прицільно, потужно пробити, але влучно вдарити не вдалося у цьому епізоді гравцеві харківського «Металіста». А от влучно вдарити вдається у іншого гравця, у гравця інгульця, і це
Владислав Клименко, восьмий номер команди Сергія Лавриненка. Чудовий удар від нього. Ви бачите реакцію від президента Інгульця Олександра Поворознюка. Абсолютно відмінний удар, і м'яч ось так от від стійки залітає у ворота. Ну, відзначимо, що був простір, був час подумати у Клименка, і ніхто на нього так активно не викидався. Ось бачимо, що була певна відстань до суперників, і Клименко подумав і прицільно пробив у самісінький кут. Дуже складний удар для голкіпера, тим більше ви бачите ось такий різаний м'яч, але от з цього ракурсу помітно, що рибка все ж таки трішки зачепив, але врятувати не зміг. Так рахунок став 1-1, вдалося у другому таймі зрівняти рахунок Інгульцю. Ну і ще один момент у команди з Петрового. Тут рибка виручає, переводить м'яч на кутовий. Удар із невеликим рикошетом, і це Віктор Близніченко. Його удар впорався із ним досвідчений воротар харківського металіста Олександр Рибка. А ось тут невпевнена гра в захисті вже в виконанні Інгульця, і подарували практично шанс для Юрія Романюка. У цьому епізоді Романюк пробиває значно вище. Ну, заважали тут йому суперники, накривали вже, лізли у підкат, і дійсно було складно пробити саме у площину воріт. Полетів м'яч дуже високо. А ось момент у харківського металіста, але це, по суті, епізод, який самі собі створили футболісти Інгульця. Ну, курйозний момент, і варто його показати, заакцентувати на ньому увагу, тому що міг м'яч залетіти від ноги якраз таки гравця Інгульця. Дуже і дуже неприємний момент. Сергій Ченбай опиняється в такій позиції, коли б ось цей рикошет міг бути максимально образливим для нього, але обійшлося. Тим не менш, епізод дуже ефектний. Контратака від металіста, і могли вони забивати на останніх хвилинах цього протистояння, але Підлепенець не зміг скористатися цією передачею від Прядуна. Дуже хороша контратака, дійсно, металіст в цьому епізоді міг виривати перемогу. Прядун усе дуже добре тут зробив, і простір, час у Підлепенця був. Він протужно пробиває, але якраз таки по центру, де й перебував Паламарчук. Друзі, ось такий вийшов цей поєдинок. Бачимо, що обидві команди дуже активно і насправді рівномірно атакували, показали доволі рівну гру, і в принципі за моментами і за тим, що відбувалося на полі, за володінням м'ячем, тому такий насичений поєдинок у нас вийшов. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра-1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.